Ми знаходимося біля обласного управління міграційної служби. Це одна із п'яти локацій у Тернополі, де можна подати документи на виготовлення закордонного паспорта. Виготовити закордонний паспорт прийшов тернополянин Михайло Гавліч. Термін дії попереднього закінчився. Кажуть, що з 1 липня змінилася ціна, вартість паспорта. Ну, суттєво, якщо чесно, то я не знав. Чи на мене впливає? Ну, на даний час не впливає. І я не знаю, на яку вартість піднялася і на скільки процентів. Ну, може, для людей цікаво. Для мене на даний час неважливо. Оплатити послугу виготовлення закордонного паспорта прийшов тернополянин Михайло Кінзеревич. З інтернету знав, але так не дуже б я був теж за кордоном, а тільки приїхав. Всі ціни підняв, ціни впливає, бо все б'є по карману, як кажеться. О. Але прийняло. Відтепер виготовлення ID-картки терміном до 20 робочих днів подорожчало на 66 гривень, терміном до 10 днів – на 105 гривень. Для людей, яким виповнилося 14 років, виготовлення ID-паспорта є безкоштовним. Ціна за виготовлення закордонного паспорта терміном до 20 робочих днів зросла на 125 гривень, терміном до 10 днів – на 224 гривні. Про це повідомив перший заступник начальника управління міграційної служби в області Іван Чубатий. Він назвав причину подорожчання. Збільшення пов'язано з тим, що вступила в дію постанова Кабінету міністрів, де визначено, там збільшилась і вартість бланка, і збільшилась вартість адміністративної послуги. Ну, крім цього, за сплату адміністративного збору 70% від якого цього збору буде надходити до місцевого бюджету. За словами Івана Чубатого, це перше подорожчання біометричних документів з 2016 року. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини.